свято для металургів та гірників, а також для тих, хто шанує та поважає ці професії. В'ячеслав разом із родиною прийшов на площу біля Палацу культури «Центральний», щоб побачити на власні очі довгоочікуваний концерт та весело провести дозвілля разом з дружиною та донькою. За професією В'ячеслав – сталевар. Дуже складно. Це жара дуже важлива, тому що це, ну, це для всього, навіть якщо не горняк і не металург, це концерт для міста. Прийшла подивитися концерт і пані Ірина. Хоча сама за фахом вона є вчителькою, але її син нерозривно пов'язаний із металургійною справою. Колись він починав свої перші кроки у Кривоморозі, а зараз мешкає у Франції. И сейчас мой сын, благодаря Metinvest, он сейчас работает во Франции, в городе Metz. Пришел туда, закончил металлургическую академию, пошел работать сначала простым металлургом, потом перевели его, повысили в инженерную должность, потом отправили, у него с английским языком хорошо, отправили его в одну заграничную командировку, в Польшу, в Германию, потом во Францию попал. Серед присутніх на площі в очікуванні концерту і навіть гості з інших країн. Так Роман приїхав до Кривого Рогу із гостинної Грузії. Професію металургів поважає. Я вважаю, що дуже складна професія для настоящих мужиків. Но, тем не менее, любая профессия, любая работа есть работа. И чтобы все справлялись с ней на 5 с плюсом. С праздником, ребята! Всего хорошего вам! Цей день на святковому концерті Metinvest зібрав металургів та гірників із різних куточків України. Завдяки телемосту вітали один одного промислові міста Кривий Ріг, Маріуполь та Запоріжжя. Правда, запоріжці? Є таке. Мені здається, нас чути зараз не через ціле місто, а просто так. Луна доходить до Кривого Рогу. До речі, Кривий Ріг, вам є чим похвастатись? Ви можете нам чимось відповісти? Звичайно. Так, я знаю, насправді, що сьогодні всі шляхи у Кривому Розі ведуть до святкувань. У цих містах напередодні свята керівництво компанії привітало найкращих співробітників. Володарями вищої нагороди золотої зірки Metinvest-у стали 32 співробітника компанії, семеро з яких – криворіжці. Для нас дуже важливі ці люди, це наші герої. Вони повинні не тільки обладати уваженням в колективі, вони повинні бути також активні з точки зрення операційних улучшень, з точки зрення розвитку свого підприємства, з точки зрення виховання приємників. І, звісно, для компанії ці люди дуже важливі як приклад для підражання. І нам дуже хочеться, щоб всі наші співробітники були номінантами на цю награду і були достойні цієї награди. Всі, хто прийшов до Палацу культури «Центральний», ввечері співав Віктор Романченко. Український виконавець, який майстерно виконує всесвітньо відомі хіти гурту «Квін», «Бона Джові» та відомі українські пісні, які давно стали народними. Тисячі криворіжців та гостей міста кожного разу невпинно підспівували улюблені хіти та активно підтанцьовували. Адже втриматись на місці цього вечора було просто неможливо. І вже за декілька хвилин на сцені ефектно, як і належить справжній примадонні української поп-сцени, з'явилась сама Ірина Білик. Українська співачка зі сцени привітала мешканців Кривого Рогу із Днем металургів та гірників. А ще відзначила, що саме у Кривому Розі її завжди тепло приймають глядачі.
завершенню виступів артистів справжньою фінальною окрасою святкового вечора став масштабний вражаючий фейерверк. Різнокольорові потужні спалахи дарували справжнє захоплення. Також за сприяння компанії «Мединвест» концерти відбулися у мікрорайоні Інгулець та біля Палацу культури «Північний» у Тернівському районі. Одночасно у вечірньому небі над державним цирком пройшло незабутнє шоу дронів.